пробив шкаф, пробив насквозь там, в общем, і тут навіть будка з другої сторони, стіну пробив, така сила. Зруйнований паркан, вибиті вікна та діра в стіні. Отець Іван показує наслідки влучання російського снаряду у власний будинок. Каже, такі нині реалії життя міста Гуляйполе. Протягом року по його подвір'ю окупанти влучили тричі. В 2 години, як лупанули, прямо в спальню. Дома були, чудом залишилися живі. Машину першу побили, одну, другу там побили, от ворота не встигли закрити. Ми стояли біля гаража на вулиці. Мене розвернуло в другий бік, взагалі в ту сторону. І чудом, що не попали осколки на нас. Отець Іван розповідає, від рідного Гуляйполя російські військові не залишили живого місця. Каже, навколо вирви від снарядів пошкоджені будинки та моторошна тиша. Але місцеві звикли. Літає кожен день. Ну, скажімо, не сюди по нас, значить, десь кудись у другій Гуляйполі вже розбили практично. Тут вже нікого немає. Один чоловік осався на тій вулиці, там, і ми так ще жили тут. Ми вже якби привикли так до цього всього діла. Ну, в якійсь мірі народ перестався бояти. Ви ж бачите, вони, народ живе. Ну, все одно страшно, як попаде, так. А ми в підвалі на вечір збираємося. Ночують, да, дітя? Ночуємо там, бо топить вже вдома не виходить. Туди марів нема, тут криша. Прильоти другий раз бувають, а це якби тут будь-тоби. Ну що, я то чую свистить. Ну, яка присіла і думаєш, так, перелетить. Ну, не прилітав, перелітав. Страшно, звісно, ну вже якось привикла. Раніше як тільки той і все, в мене отако. А тепер. В Гуляйполі за 3 кілометри від лінії фронту проживають близько 1500 людей, каже голова міської територіальної громади Сергій Ярмак. За його словами, підрахувати точну кількість евакуюваних не можуть, адже люди сезонно повертаються, аби садити городину. А це Оріхів Запорізької області. За 5 кілометрів – окупована територія. Місцевий мешканець Віталій Біляй розповідає, протягом року ситуація тут погіршилась. Свою квартиру ремонтують чи не щодня, адже вибуховою хвилею виносить навіть двері у під'їзд. Взагалі розбите все. Одним словом. Живемо в подвалі. Я, брат, жінка. Жінка зараз в Запоріжжі, брат на роботі. Я з роботи приїхав, зараз оце тут топлю і варю їсти. Отак і живемо. У місті майже 2 роки немає світла, газу та води. Чоловік каже, має свій генератор, а воду підвозять рятувальники. Газ купують у балонах. Зараз дорого, до цього було дешевше. Зараз 1400, по-моєму, балон. А то був, здається, тисяч. А то був почти 1000, 900 чим-то там було, так. Я працюю на хлібозаводі. Працює хлібозавод? Не працює, ну, охрана там треба, щоб не крали. 5 разів упродовж року влучили ворожі снаряди поряд із будинком Марії Юшко. Один із них досі на сусідньому городі. Торчить. Приїжджали, подивилися, сказали, що коли війну, тобто русичів відгонять за Токмак, тоді приїдуть, витягнуть. Так, не підходить 2 метри. Нічого біля неї не робіть. Так і живемо. Спочатку боялися, а тепер уже привикли. Жінка живе у власному будинку. Каже, до підвалу разом із чоловіком спускаються тільки під час обстрілів. Одне тільки тіло, це і то, бачите, отут розбито воно, ми його поклеїли, а так, слава Богу, за все. Тут вікон нема, взагалі їх нема тут, пусто. Ми думали, що вона вже закінчиться, а воно, мабуть, вже ще довго нам прийдеться чекати, щоб вона закінчилась. Впродовж 2023 року з Оріхова виїхали 683 людини, ще 950 залишаються жити в місті, розповів начальник Оріхівської міської військової адміністрації Микола Вініченко. Карина Галунова, Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.